Почнемо свіжий сюжет із досить очевидної думки. Кремлівські діячі реально туполові. Іноді здається, що рептилоїди їм там дійсно пам'ять висмоктують. А тому у величезній країні на літеру Р час від часу трапляється так званий день сурка. Бабака, якщо українською. Коротше, дивіться самі. Начинаємо з срочних новостей. В ці минути російський ВКС наносить один із крупніших масированих воздушних ударів по Україні за останні два місяці. Чесно говоря, сьогоднішні новості дуже радують нас всіх. Ті, хто желає побіди нашій країні, було прийнято рішення о нанесенні ракетного комбінованого удару по критичним об'єктам інфраструктури України. Божечки, скільки ж радості! Велика і могутня наддержава, яку показово принизили у Курській області, в черговий раз вирішила відігратися на мирних жителях. З усього недолугі й досі вірять, що опинившись на якийсь час без світла, українці почнуть скиглити і вимагатимуть капітуляції. Берем громадянина, который говорит, а зачем мы полезли в Курскую область? Мы вот сегодня, в понедельник, 26 числа, получили невиданный удар русским ВКС. У нас выкашено все, что только можно. Впереди зима. Как выживать? Вскрытие покажет, готова ли Украина пройти этот осенне-зимний период или нет. Но на самом деле о том, что будут очень серьезные сложности, это будет самая черная зима на Украине, в этом ни у кого нет сомнений. Якби ж цю абсолютно безглузду і відірвану від реальності ідею Путін і компанія вирішили реалізувати вперше. Але ж ні. Ми не даремно про День Бабака говорили. Точно такі ж обстріли у поєднанні з переможними криками пропагандистів ми спостерігаємо на секундочку із жовтня 2022 року. Как вот вчера ночью, когда полетело по инфраструктуре. А как не надо? И не долетело еще. То, что... Но надеюсь, что и сегодня полетело. То, что... Про инфраструктуру. Инфраструктура – это очень мощный инструмент воздействия. А почему бы и не сеять панику и уныние? Нам надо сделать так, чтобы Украина вынуждена была бы отправить сейчас еще 10-15 миллионов беженцев в Европу. И пусть эта Европа решает эти проблемы. И удары по инфраструктуре, которые должны дезорганизовать жизнь всего украинского государства. Гурульов, Коротченко, Михеев, як то кажуть, на манеже все те же. Им навіть тексты наново завчать не потрібно. Те удары, которые сегодня происходят, я считаю, они крайне эффективны. Страна станет в коллапсе. Что жить-то невозможно. Ни тепла, ни воды, ни канализации, ни света. Не есть приготовить. Хранить еду негде. Возить ее не на чем. И практически денежная система не работает. Это даст очень хороший эффект. Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить. Просто вдумайтесь, друзі, майже два роки минуло, а скріпоносці, які раніше роблять вигляд, що все у них виходить і все йде за планом. От-от третій рік священної боротьби зі світлом піде, а візи нині там. Будете сидіти без світу, без води, без отоплення, без газу, без всього. І скажіть спасибо, що ви будете при цьому живі. В пакеті гадити будете, як ви вже це робите. І жалуватися. Ненавижу. Усі ці верески гнилозубих ми вам нагадуємо не просто так. Страна стане в колапсі. Отсутствие електроенергії та отсутствие води, отсутствие холодильників елементарно, отсутствие каналізації. І город Київ через неделю після отсутствия електричества запливе гірмія, извиняюсь за выражение, з явною угрозою епідемії. Щось нам підказує, що дуже скоро ця сама публіка в цих самих студіях заходитиметься в істериці про фашизм і тероризм. Адже різниця між 2022 і 2024 роками величезна. І полягає вона у тому, що два роки тому симетрично відповісти таким мерзотникам Україна не могла. Ще немножко, і ми ту деелектрифікацію України проведемо в повному об'ємі, щоб на цьому точку поставити і більше не мучитися. Треба до кінця уничтожити всю енергетичну інфраструктуру України, погрозити її в 16 век. А тепер ми ще побачимо, хто буде нити першим. Літо вже показало, глибинний народ був готовий дивитися війну по телевізору. Але не ловить їбцем бомбардування у відповідь. Нагадаємо, лише кілька дронів прилетіли познайомитися із підстанцією Ростовської АЕС. І ой, весь південь Росії тижнями сидів без світла. Краснодарский край, который день сидит без света после удара украинских дронов по распределительной подстанции и уходом энергоблока Ростовской АЭС в аварийный режим.
В результате аварии на Ростовской атомной электростанции миллионы человек остались без света. Электричество отключили в Ростове-на-Дону, Таганроге, Краснодаре, Элисте, Анапе, Армавире, Новороссийске. Света нет и в аннексированном Крыму. Зет-патріоти, якщо хто забув, навіть на мітинги виходили. Дайте світ! Дайте світ! Дайте світ! Народу просто накипело. Ні води, ні світу. Не працює ліфт, не працює нічого. У нас всі продукти пропадають в холодильники. А Україна насправді ще навіть не починала. Найкраще для Кремля було б зробити все, щоб цього розміну не сталося. І знаєте чого? О, друзі, це прекрасно. Справа в тому, що українське ВПК не стоїть на місці. І буквально з тиждень-другий тому всі ми зі щелепами до підлоги спостерігали за ударними дронами. На секундочку, в Мурманській області. Мурманская область атакована беспилотниками. В регионе даже ограничивали авиасообщение. А це вже така, знаєте, північ-північ. І поки українську армію цікавлять виключно військові об'єкти, але якщо Путін зі своїми чорноротими упирями наважиться ближче до зими зіграти у гру «Хто кого заморозить?» Це буде самая чорна зима на Україні, в этом ні у кого нет сомнений. То щось нам підказує, що рахунок на табло буде зовсім не на користь росіян. Очевидно, що ракет у Росії більше, але і морози сильніші. У тій самій Мурманській області вже на початку грудня мінус 50 – це нормальна температура. А отже, прильоти по світлу та теплу можуть обернутися масовою панікою та евакуацією. Генерал Мороз завжди на стороні російських полчищ. Іншими словами, хоч би вірний генерал Мороз не завдав росіянам підлого удару в спину. Якщо ж говорити серйозно, то в історії зі світлом Росія зрозуміє лише силу. І це не просто наші фантазії. Справа в тому, що у них вже був один такий успішний кейс. Тоді путінські опері хотіли залишити Україну без морського сполучення. Сейчас мы вышли из зерновой сделки, объяснив, почему мы это сделали. Закрыли район Черного моря. Четко закрыли, объяснили, что будем топить, если кто-то полезет. Мы переходим на следующий этап, когда нет зерновой сделки. Ну, значит, Украине не нужны порты. Да и вопрос Черного моря должен быть решен. И завзято бомбили порты. Это морской порт Измаил. Выглядит он так. Прилетело, так прилетело. 5 безпілотників «Камікадзе». Додік Мардан волосся на грудях рвав, мовляв, жодне судно з тієї ж Одеси вже не вийде. Більше плавати не будуть. А більше плавати ніхто там не буде. Ніхто не рискне там плавати. Вот що буде далі. З Одесою, з Николаєвом, з українськими портами. От в контексті окончання зернової сделки. А тепер це опудало може лише протирати окуляри від Божої роси. Що там смішний? Знову замість перемоги якась біда трапилась. Річ у тому, що вже майже рік зернова угода прекрасно функціонує без участі Росії. І для такого результату потрібно було лише поставити питання руба. Якщо не ходитимуть наші судна, то не ходитимуть нічиї. Один із танкерів у Чорному морі не дасть збрехати. В Керченском проливе надводным беспилотником был атакован российский танкер «Сик». Сегодня ночью война вышла на новый уровень. Они фактически объявили морскую войну, причем атаковав беззащитный гражданский корабль. Як не дасть збрехати ракетоносець «Івановець», який націлений був розстрілювати кораблі, що виходять з тієї ж Одеси. Міноборони провело учення по ізоляції судоходства в Чорному морі. Екіпаж ракетного катера «Івановець» виповнив бойові стрільби. Міністерство оборони України сообщило накануне об уничтожении російського ракетного катера, ну, или правильно, наверное, називати його корвет, «Івановець». «Івановець» був атакован безекіпажними морськими катерами. В результаті нескольких взривів судно повністю затонула. Тепер «Івановець» лежить на дні, а всю команду вже давно доїли чорноморські бички та камбали. І чудеса, одразу після отримання пілей, бажання бомбить портову інфраструктуру у Росії кудись зникло. Як кажуть, втерлися, проковтнули і вдали, тіпа нічого не було. А з українських портів лише останнім часом вийшли сотні суден. Я розумію, чому всі мовчать. Я в курсі. Очень сложная ситуация. Что не сделай, получается не очень здорово. Об этом говорят политические хохлы в своих пабликах. Они гогочут там просто в голос. И говорят, ну шо, кацапы, как у вас с лицом? У нас с лицом не очень сегодня, да, правда?
Саме тому зі світлом тактика повинна бути точно такою ж. І до слова не лише зі світлом, а й з усією російською енергетикою. Відкрили скрипоносці скриньку Пандори. Ну що ж, тепер не нийте. Погляньте, як у пролетарську гарно стало. Ось що сталося. Для історії, Паша, для історії. Ось таку історію. Тихо, не ругайся. А цю величезну нафтобазу, зі слів аборигенів, путінські бояри будували аж років 15. Купу грошей та сил на неї пішло. А тепер йой, і немає більше нафтобази, і вона зовсім не потрібна. От що сталося. 15 років строїли, за неділю ухандокали. Як не потрібні і інші жирні інфраструктурні об'єкти, яких у Росії в рази більше, ніж в Україні. Тобто Путін зараз залазить у дуже небезпечний для себе розмін. І заради чого? Щоб холопів від провалу в Курській області відволікти. А там же ж дійсно йдеться саме про провал. Незважаючи на пафосні тексти Апті Ослолюбімова чи якихось кишенькових воєнкорів. Вони попали в Цуцванг з Курською областю. І нічого, крім цієї картинки, у тебе не буде, тому що з воєнної точки зрення ця операція – це в чистому виді безумія. О том, чтобы Украина занимала какие-то дополнительные населенные пункты, такой информации нет и быть, скорее всего, уже не может, потому что, несмотря на то, что ситуация остается действительно сложной и напряженной, но Украине сейчас пока не хватает сил для того, чтобы продвинуться. Українська армія в Курській області продовжує впевнений рух. Більше того, вдалося взяти величезний укрепрайон росіян на території жіночої виправної колонії в населеному пункті Мала Локня, що підтверджують і російські воєнкори. Пока писал видео и его монтировал, пришла информация, что наши колонию в Малой Локне все-таки оставили. Ця історія чішить ще й тим, що саме в цій колонії довгий час мучили і катували захисниць Азовсталі, які опинились в полоні. Ось як описує перебування в Малій Локні одна із них. В полоні мене називали різними словами – «ш**ка», «проститутка», «с**ка». Але найчастіше я згадую, як мене назвав працівник колонії в Мала Локня – «обіз'яна». Після того, як сказав, що поголить мене на лису, якщо не буду розповідати, я відповіла «голіть» і почула це слово, і удар в груди. А тепер колонія в руїнах, а трупи вертухаїв доїдають місцеві собаки. І це привіт всім виродкам, які придумали собі, що тортури полонених зійдуть їм з рук. Ні, мерзоти, вам вже нічого не допоможе. Чувачки в Малій Локні теж були впевнені, що їх через кордон не дістануть. Але йой, кордон просто посунули. Ситуация в Малой Локне не очень. Противник продвинулся в селе. Ребята стараются удерживать позиции. Пишут о нехватке техники на участке. Ось що варто було б обговорити Соловйову та компанії. Та вочевидь вони цього не будуть робити. Ще не вистачало, щоб холопи вночі не спали. Тому замість курської зради було вирішено присвятити час черговому розіп'ятому хлопчику в трусиках. Основателю Телеграм Павлу Дурову продлили срок содержания под стражей, сообщает агентство France Press. Первоначальный период задержания во Франции может длиться максимум 96 часов. Затем суд должен принять решение – освободить Дурова или выдвинуть обвинение. Речь идет о попытках Франции вмешаться в работу Телеграм и ограничить свободу слова. Париж, вероятно, требует онлайн-доступа к любой переписке и разговорам в Телеграм, запрета анонимных Телеграм-каналов и возможность контроля за криптовалютой. Тому самому хлопчику, якого російські пропагандисти називають начальником зв'язку російської армії і публічно хваляться значенням телеграму у так званій СВО. Буквально вчора ми наводили іскандери по телеграму, артилерія наша наводиться по телеграму, авіація наша наводиться по телеграму. Нравиться кому-то це чи не нравиться, це реальність. Чесно кажучи, ми поняття не маємо, які звинувачення реально висунули Дурову. Більше того, нас це навіть не цікавить. Нехай юристи і інші фахівці в цьому розбираються. Вразило інше. Космічне лицемірство путінських пропагандистів у цій історії. Вони ж арешт Дурова подають як удар по свободі слова. Арест Дурова – сигнал всім, що біжати нікуди. На чужбині, навіть давши тобі з барського плеча гражданство, краще сидіти і не вякати. Іначе посадять в казенний дом і все відберуть. Навіть півня шамана з курятника випустили із заготовленим текстом. Паш, родной, свободно і легко дышиться тільки в Росії. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
О, звісно, дуже вільно дихається. Так вільно, що вже і Інстаграм давно заблокований, і Ютуб із Твіттером уповільнений. Із в'язниць випускають сатаністів, людожеров, серійних вбивць. І от ще один потенціальний герой війни – Денис Горин. Свой первый срок за убийство он получил в 2003 году, отсидел и вышел досрочно. В 2010-м убил человека в результате пьяной ссоры, срезал мясо с трупа и впоследствии его съел. А їхні місця займають люди, які виступили проти війни або поставили неправильний лайк. Тому, як то кажуть, чия б гарчала. Перш ніж звинувачувати когось, скріпаностям варто було б зазирнути в дзеркало. Хоча і дзеркало тут навряд чи допоможе. Адже сектанти із прогнилими від пропаганди мізками щиро вірять, що росіянам дозволяється те, чого не можна іншим. А лікується подібна хвороба зазвичай свинцем. Ось чому ми традиційно закликаємо допомагати українській армії, бо поки наші лікарі у камуфляжі працюють, вірус руського міра не в змозі поширюватися.